Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Далі ми говоримо про ситуацію на Бахмутському. І наш наступний гість – це Микита Шандиба, начальник прес-служби 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Доброго ранку, Микита. Вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Розкажіть, будь ласка, як тримається Бахмут зараз? Доброго ранку. Ситуація насправді не з легких. Російські війська постійно намагаються прорвати нашу оборону, як це відбувається якийсь незлічений місяць. В нього поки це не сильно вдається. Він намагається знищити артилерію наших хлопців, намагається піхотою, місними штурмами знову ж таки прорвати оборону міста. Наразі... Пане Микита, а чи тримаємо ми ще цю дорогу життя, яка сполучає Бахмут і наші позиції з нашим тилом? Так, дорогу життя ми тримаємо, за нею йдуть активні бої. Активні, дуже активні бої. Вони намагаються її забрати, перерізати нам логістику, але наразі сили нашої оборони тримають її. Пане Микита, от скажіть, видання іспанське «El Mundo», посилаючись на конфіденційні джерела в українському генштабі, говорить про те, що Україна, ймовірно, виводить свої війська з Бахмута. Наш генерал Сирський заперечує, каже, що ми, мовляв, не лише обороняємось і в деяких місцях контратакуємо. Вам яка думка ближче про те, що ми готуємось до виходу з Бахмута чи до контратаки? Ну дивіться, все я вам також не можу говорити. На рахунок виводу військ з Бахмута 100% мова не йде. Ми обороняємось, так би мовити, активно обороняємось. Можна сказати, що ми готуємо якийсь такий невеличкий сюрприз для ворога. Нехай це поки буде в таємниці, але виводити війська поки ніхто не збирається. Так само ще говорять, що проблема зараз з наявністю військ у росіян навколо Бахмута настільки, що вже вагнерівці почали залучати до бойових дій жінок. Чи вам потраплялися жінки у війську ворога? Я не знаю, хто таке говорить. Насправді у росіян достатньо військових, їх дуже багато і не можна знецінювати їхню кількість. Жінки не потраплялися, але їм вистачає і їхніх чоловіків, у них населення багато, тому, в принципі, м'ясо теж вистачає. Микита, ми знаємо, що ви мінусуєте ворога, а так само трофеїте їхню техніку, і бригада ваша «Едельвейс», знаємо, що оголошує розіграш таких трофеїв, здобутих в боях. Поясніть, будь ласка, що це за... якщо можна це назвати розіграш, куди підуть кошти і куди можна донатити? Спільно з нашим фондом «Едельвейс» ми організували такий невеликий розіграш, спрямований на збір коштів, спрямований на підтримку наших хлопців. Ми розіграємо каску вагнерівця, шлемофон, розгрузку спецпризначенця знищеного. Це задля того, щоб зібрати, знову ж таки, якомога коштів на квадрокоптери. Які умови? Тобто ми зараз показуємо нашим глядачам QR-код, за цим QR-кодом можна зробити якийсь донат. Яка мінімальна сума пожертви, щоб взяти участь в вашому конкурсі? Щоб прийняти участь в конкурсі, мінімальна сума донату – це 100 гривень. Тобто ви кидаєте до нас 100 гривень, ставите плюсик, підписуєтесь на нашу соцмережу і все, ви автоматично приймаєте участь в конкурсі. Друзі, зрозуміло, 100 гривень можуть допомогти зібрати величезну суму, якщо багато людей долучиться до цього конкурсу, і зможете стати власником таких історичних артефактів російсько-української війни. Микита Шандиба, керівник прес-служби 10-ї гірсько-штурмової бригади, був гостем прямого ефіру 1+1.